Випускниця Тернопільської класичної гімназії Даніела Куц на конкурс прийшла у костюмі ручної роботи. Він складається із спідниці і вишитої блузки з мереживом. Моя мама була дизайнером цього творіння. Ми ходили до майстрині, вона нам шила. Узори це львівського походження. У мене є ружі, це бархат. Андрій Яремко із 17-ї школи представляє вбрання у номінації «Чоловіча вишивана сорочка». За його словами, у своїй колекції має більше 20 сорочок. Я одягнений у вишиту сорочку борщівську, її вишивала моя мама. Взагалі, в мене сім'я така, що я з самого народження, у мене завжди вишиванка була асоційована з оберегом нашої сім'ї. І завжди символізувала турботу, любов та ласку. А це випускник правового ліцею номер 2 Дем'ян Лукашук із мамою. Він одягнений у костюм, оздоблений візерунком, який у 30-х роках вишила мама його прабабусі. Захисну маску теж пошили як елемент вбрання, каже мама хлопця Олена Лукашук. Це була наволочка. Дві наволочки зібрані і так. Так вони, я їх ще пам'ятаю в моєї прабабусі в хаті, ті подушки. А потім ми вирішили дати нове життя. Знайшла я свою знайому кравчиню, якій я могла дійсно довірити таку річ пошити. Сукня Олесі Поліщук пошита із чорного льону. Вона складається із корсету та спідниці із розрізом. Рукави розшиті півоніями. Образ доповнює вінок з евкаліптового листя. Олеся Поліщук каже, ескіз вбрання намалювала сама за одну ніч. Я хотіла втілити образ такої української лісової мавки, тому саме в мене є і вінок. Я вишивку малювала сама. І чому я вибрала саме піони? Через те, що це типова квітка для саду українок, яка символізує любов і щастя. Оцінюють вбрання учасників 6 представників журі. При виборі переможця враховують відповідність вбрання українським традиціям і техніку виконання, каже начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Вона розповіла, коли оголосять результати конкурсу. Якщо відбудеться випускний, однозначно, як завжди традиційно, на сцені міський голова вручить нагороди переможцям. Якщо не буде випускного, це не від нас, залежить від ситуації, ми знайдемо можливість і час вручити нагороди кожному випускнику. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.